Lunar Film Corporation представляє. Борис Карлов у фільмі «Мавпа». Режисер Вільям Най. Автори сценарію Курт Сьодмак та Річард Керрол. Оператор Гаррі Ньюман. Також у ролях Маріс Рейксон, Джин О'Доннелл, Дороті Вокхен та інші. Найкраще у світі шоу. Цирк. Як справи, хлопці? У вас є непотрібні шини? Я їжджу лише на старих. Чудово було б сходити до цирку, я чув там стільки цікавого. Викинуті гроші. Виродків і тут вистачає. Цікаво, вони справді все це вміють. Так, мені розповідав один хлопець. Але ж в них немає левів. А вже ж є, я точно знаю. Справді? Та вони без зубі. У них отаке ні ікла. Тоді ходімо поглянемо. Ідіть собі, а ми купатися. Та спершу зазирнемо до лікаря, так? Звісно. Перед парадним входом? А вже ж. Злякалися? Ми не боїмося дурнуватих лікарів. Тоді вперед. Знаєте що? Якщо я не повернуся на обід, мама не пустить мене до цирку. Зрозуміло. Значить, боїся. Тоді йди собі. Доктор Бернард Едріан. Ну, забирайтеся звідси. Я вам зараз влаштую. Ану, вставай. Хлопці, він упіймав Біллі. Ніяк не розумію, чим їх так приваблює доктор Едріан.
Він псує репутацію нашого міста, ганьбить його добре ім'я. Твоя правда, Мейсоне? Його давно треба вигнати з міста. Кого треба вигнати, Мейсоне? Доктора Едріана. Так, він залякує наших жінок, вони через нього просто божеволіють. Так, у нього принаймні з'явиться хоч декілька пацієнтів. Усі лікарі заробляють переважно на нервових жінках. Та дехто вже помер. Я чув, він використовує пацієнтів у якості піддослідних кроликів. Це все брудні наклепи. Він робить багато хорошого. Не всі розділяють вашу думку. Дехто ні за що не погодився б стати його пацієнтом. У нього зараз з'явився шанс розширити практику. Погляньте самі. Він погнався за мною, схопив. Але я не зробив нічого поганого. Бідолашний, це дуже підозріло. Вона права. Ми повинні щось робити. Його пацієнти помирають. А тепер лікар ходить до місіс Бріфорд, і я впевнений, що він ставить на ній експерименти. Припини, Мейсоне. Він нікому не зробив нічого поганого. Ти що, проповідник? Невеличка проповідь не зашкодить. Адже ти багатьох обібрав до нитки, коли вибивав з них борги. Не потрібно плескати язиком. Так, ти справжній бізнесмен. Але соромити тебе за це не має сенсу. Бізнес є бізнес. Що ти в ньому розумієш? До того ж, ми говоримо не про мене. Може, виженемо лікаря з міста? Я готовий зробити це будь-якої миті. Так, щодо вашого замовлення. Я навстиг був дуже зайнятий. Пробачте, докторе. Пусте, я сам наберу. Звісно, це не моя справа. Можливо, вчені відрізняються від інших, але якщо хтось довідається, що ви робите, ви про тварин? Почали зникати собаки. На нинішній стадії експерименту усі вони живі. Це все, що мені потрібно. Вам допомогти? На вас чекають покупці. Добре, докторе, як скажете? Чудово, просто чудово. Грієтеся на сонечку? Докторе, сідайте. Дякую. Як сьогодні наша дівчинка? Ти так пишно вбралася. Дені має скоро прийти. Так рано? Сьогодні ввечері він іде до цирку. Так, точно. Мало не забув. Я приніс вам невеличкий дарунок. Це мені, докторе? Не хвилюйся так, Френсіс. Швидше відкривай. Нічого особливого. Прекраса. Докторе. Така гарна. Але ж ви поздоровляли мене з днем народження місяць тому? Поздоровляв. Але мені захотілося зробити це ще раз. Ти мені наче донька. Вона була схожою на мене? Сьогодні їй би виповнилося 18. Але вона захворіла. Я не зміг врятувати ні її, ні її матір. Я не мав ліків, щоб перемогти хворобу, яка їх вбила. Але зараз я знайшов ці ліки. Мені знадобилося 10 років, щоб досягти успіху. Френсіс, ти знову почнеш ходити. Ви такі упевнені, що мені навіть лячно. Значить, Дені йде до цирку. Так. А потім він мені розповість про все, що там було. Справді. Чому б тобі не поїхати з ним? Мені? Гадаєте, їй можна? А вже ж можна. Не бачу причин, щоб не їхати. Усім привіт. Дені. Дені. Вітаю, місіс Бріфорд. Дені, ти не хочеш відвести Френсіс до цирку? Було б чудово, але вона може піти, я наполягаю. Повернуся пізніше. Дякую вам, докторе. Не хвилюйтеся, місіс Бріфорд. Ми обов'язково впораємося. Усе буде добре. Бувайте. До побачення. Дені, ти б збігав додому і помився. Таке враження, що ти собою визбирав увесь бруд, що був у гаражі. Френсіс, це лікар
божевільний. Хоч я мав би його любити, адже він до тебе добрий. Він намагається бути добрим до всіх, але люди не вірять. Я не кажу, що вірю в усі ці казочки. Не треба слухати те, що про нього потякають. Добре, тільки не хвилюйся. Знаєш, Денні, люди намагаються вилити на лікаря такий самий бруд, яким вкриті твої руки і обличчя. Мене це не лякає. Бувай, Люба. Бувай, Денні. Обережно, доктори, не впустять. Обережно. Ось так. Чудова робота. Тобі зручно, Френсіс? Так. Ось так. Так, добре. Через рік тебе доведеться підіймати вже втрьох. Аж ніяк. Тоді мені краще залишитися у цирку. Сідайте, докторе. Та ні, у цирку вам допоможе підняти її хтось інший. Що сталося? Ви не їдете? Ні, їдьте без мене. Адже ти не образишся, маленька? Будь ласка. Удвох вам буде веселіше. І не забудьте потім про все мені розповісти. Звісно. А вже ж, дякуємо вам. До зустрічі, докторе. Бувайте. Бувай, мамо. Бажаю вам добре відпочити. Бувайте. Бувай, мамо, бувайте, докторе. Чого ви? Немає причин плакати. Розумію, але не стримуюсь. Дурниці. Така подорож піде їй на користь. На добраніч. На добраніч. Ти бачив її, Мікі? Кого? Горилу. Ти її бачив? Так, за кулісами. Така величезна. Більша за трьох людей? Навіть більша за шістьох. Чи навіть сімох людей? Я й не думав, що вона така здоровецька. Хлопці, клоуни! Тобі подобається? Так. Що з тобою? Усі люди на нас дивляться, я так і знала. Чому? Розумієш, я гуляю із жонатим. І таке інше. Це найкращий цирк з усіх, що я бачив. Це єдиний цирк, який бачила я. Попкорн. Хто хоче попкорну? Візьміть, офіцере. Купуємо попкорн. Смачний попкорн. Хто забув купити попкорн? Така гарна. Яка грація. Не така вона і гарна. Вона якось заходила до нас у гараж. Справа лише у костюмі. Ось що лікар називає м'язовою грацією. Яка в неї координація? Люба, ти лише поглянь. Чудово, правда? Ось так. Тепер ти здоровий, і знову будеш бігати. Так. Але я міг би робити те саме і для людей. Для людей. Ось і все.
Дуже шкода. Тепер завжди будемо ходити до цирку. Чого ти домагаєшся? Щоб тварина оскаженіла? Я сам вже оскаженів. З нею неможливо впоратися. А по-людськи не пробував? Хіба це важко? Набу. Іди до мене, хлопчику. Ось так, молодець. 2 роки тому він вбив мого батька. Хіба не зрозуміло, що це за тварина? То він теж весь час дражнив її. Це відбулося у мене на очах. Якщо цим займатимуся і надалі, тобі теж перепаде. Займайся своїми справами. Ви часом не в азартні ігри граєте? Шерифе, заарештуйте мене. Ви показали чудову виставу, а ти просто неперевершений клоун. Я скакав на коні, а клоун він? Він більше схожий на суддю. Джиме, щось сталося. Ходімо. Швидше гасіть полум'я. Вивозьте тварин. Є лікар. Живе неподалік. Віднесемо його до лікаря. Візьмімо його. Давайте швидше. Треба взяти екіпаж. Ми повинні разом його підняти. Ходімо, хлопці, ми маємо поквапитися. Чоловіка серйозно поранено. Допоможіть йому, лікарю. Зараз його занесуть. Що сталося? Величезна мавпа. Мавпа? Сподіваємося, ми встигли вчасно. Поранення дуже серйозне. Віднесіть його до лабораторії. Джейн, покажіть дорогу. Як це сталося? Він був у клітці? Ні, цирк згорів і горіла втекла. Цирк згорів? А глядачі? Вони встигли піти. Дякувати Богові. Якщо ми вам не потрібні, докторе? Ні, я ним займуся. Ходімо, треба упіймати цю горилу. Не підпускайте її до мене. Захистіть мене. Тут ви у безпеці. Я лікар. У мене серйозне поранення. Гадаю, що так. Нічого не відчуваю. Я помру.
Ми всі колись помремо. Не дайте мені померти, лікарю. Людина. Найрозвиненіша тварина. Докторе, що ви збираєтеся зробити? Я хочу вписати ваше ім'я в історію медицини. І я виконаю обіцянку. Чекайте тут. Будьте уважні. Цікаво, куди пішов шериф? Я такий голодний. Все не дивно. Ми тут ходимо вже півдоби. Смерть настала через поранення, отримані від нападу горили. У покійного взято пункцію. Спинномозкову рідину людини буде введено шляхом спінальних ін'єкцій паралізованій Френсіс Бріфорд з метою покращення її стану. Джорджа, ти обшукаєш будівлю і весь центр. Джима, бери хлопців, огляни та околиці. Діку, залишися зі мною. Так. Підеш із нами, Мейсоне. Кожен повинен займатися своєю справою. Це ваша робота. Ти розумієш, що згорів цирк? Невже тобі до цього байдуже? Нехай самі шукають свою мапу. Але якщо ми її не знайдемо, можуть постраждати і наші люди. Це ваша робота. Ось і шукайте собі. Навіщо мені перейматися іншими? Хіба вони мною переймаються? Хіба тобі зовсім не страшно, Мейсоне? Нам треба поквапитися. Ми готові. Моторошно від самої думки, що ця тварина десь ходить. Позачиняйте усі вікна та двері. Невідомо, хто стане наступною жертвою. Нормально почуваєшся, Люба? Хочеш іще? Про що думаєш? Я вчора бачила повітряну гімнастку. Це було так гарно. А ось і доктор Едріан. Доброго ранку, місіс Бріфорд. Здрастуйте. Френсіс. Здрастуйте, доктор Едріан. Мені вчора так сподобалося у цирку. Дуже вам дякую. Але з дресирувальником сталася така трагедія. Не думай про нього. Сьогодні найважливіший день твого життя. Нарешті ми розпочнемо лікування. Я приготував необхідні ліки. Я зможу ходити, доктор Едріан? Сподіваюся. Я думаю не лише про тебе, Френсіс, але і про інших страждальців. Про усіх хлопчиків і дівчаток, які не можуть гратися і бігати на вулиці. Їм доводиться усе життя сидіти в інвалідному візку. Я зроблю все, що від мене залежить, докторе. Знаю, Люба, це буде нелегко. Буде боляче. Але ти не повинна боятися болю. Лише пам'ятай, що коли біль мине, у тебе розпочнеться нове життя. Давайте її підготуємо. А вже ж, докторе. Її бачили тут, тут. І ось тут. Якщо сьогодні не буде результатів, почнемо звідти і підемо на захід. Ви передумали, містер Мейсон? Я ніколи не передумаю. Хіба у вас є чим думати? Годі вам. Віднесете сьогодні останні попередження моїм боржникам. До вечора. Ми зайняті, зачекайте до завтра. Ви повинні захищати інтереси громадян, а не бігати за якимись мавпами. Зараз не час примушувати людей віддавати борги, Мейсоне. Я знаю, що роблю. Я теж знаю, що роблю. Ми займемося цим, коли буде час. До зустрічі. Докторе. Як ти, Френсіс? Ноги. Вони ніби свинцем налиті. Я не можу поворухнутися. Але ти не могла цього і раніше. Знаю, але раніше я їх не відчувала. Ти відчуваєш їх, Френсіс? Відчуваєш? Вони такі важкі. Але ж це чудово. Так і має бути.
Це лише початок. Якщо що-небудь зміниться, одразу ж мене викликайте. Так, докторе. Мамо! Джейн! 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 Погляньте, мені вдалося. Воно тут, життя. Життя у цій пробірці. У мене вийшло. Дівчинка знову ходитиме. Ідіть. Вона була тут. І не так давно. Треба покликати хлопців. І негайно. Біжи по них. Давай покличемо шерифа. Точно. Доку! Докторе! Я тут? Докторе, горила десь тут. Я можу щось зробити? Ні, залишайтеся вдома. Будьте обережні. Дякую, обов'язково. Це безпечно. Проте лише ми з вами знаємо, що горила мертва. На добраніч. У мене так болять ноги. Тепер я вірю, що доктор Едріан справді мене вилікує. Але що доброго у тому, що ти страждаєш від болю? Ти не розумієш, Денні. Раніше я взагалі нічого не відчувала, а тепер я починаю відчувати свої ноги. Вони оживають? Все одно мені це не подобається. Я у цьому нічого не розумію. Я теж не розумію, але я вірю лікарю. Я в ньому не сумніваюся, Денні. Він каже, що я йому наче донька. Він не завдаватиме мені болю задля втіхи. Це частина лікування. Так треба. Гаразд. Я теж постараюся вірити. Але я згоден все життя носити тебе на руках, якщо тобі від цього буде легше.
Вітаю, шерифе. Є новини. Поки що немає, але ми її зловимо. Сподіваюся. Ходімо, хлопче, ходімо. Здається, вони взяли слід. Обережно, обережно. Уперед. Та що з ними? Чому вони так поводяться? Привіт, доку. Ви тут не бачили нічого підозрілого? Поки що не бачив. Схоже, ця мавпа десь неподалік. Вони взяли слід. Я маю бути обережним. Так, це точно. Мухи не бредають, так? Так, це суміш від комах. Сам зробив. Хочу спробувати. Якщо вийде, поділіться зі мною, у мене їх безліч. Звісно. Дякую. Вечеря готова. Ідеш? Так. Але я приготувала телятину. Я не хочу твою телятину. Дякую. Сьогодні не чекай на мене. Ми з шерифом полюємо. Не треба брехати. Я знаю, куди ти йдеш. Та невже. Так, це всім відомо. Їм ще не набридло пліткувати? Я не можу змусити всіх мовчати. Мені люди розповідали про твою кралю. То що? З цим я нічого не можу вдіяти. Отож бо. Ти міг би хоч приховувати це, всі навколо мене жаліють. Хіба тобі важко зустрічатися десь в іншому місці? Сама йди в інше місце. Але крім тебе в мене нікого немає, навіть батьків. Мені немає куди йти. Можеш піти до річки. Бідолашний Мейсон. Мені шкода його вдову. Їй пощастило. Це насмішно. Людина загинула. Я не любив його за життя. Його смерть нічого не змінює. Все одно це жахливо. Не дивлячись ні на що. Треба віддати цій мавпі належне. Вона вбиває лише покидьків. Тоді чому ти впевнений, що ти у безпеці? Хлопці, сьогодні ви можете відпочити. А вже ж, ми заслужили на відпочинок. Доведеться викликати сюди підмогу. Чому ми не шукаємо її вдень? Тому що вдень вона ховається. Дресирувальники сказали, що вдень її не впіймати. Доведеться полювати у темряві. Ви вважаєте, що вона досі у місті? Вона вбила Мейсона. А ще ми знайшли нові сліди поряд з будинком доктора Едріана. Дайте мені одну порцію. Тихо, тихо. Його не люблять ні люди, ні собаки. Нічого. Ми впораємося з усіма. Чому вона ходить перед його будинком? Я сам не розумію. Він вже й сам став скидатися на горилу. Зараз не час для жартів. Вночі усі повинні вийти на патрулювання. Мені страшно, місіс Бріфорд. Вона схожа на... Мені дуже страшно. Ми повинні вірити доктору Едріану. Вірити йому? Але ніхто у цьому місті не хоче у нього лікуватися. Ненависть не виникає з нічого. Ти ненавидиш його, Денні? Ні, справа не у ненависті. Просто я кохаю Френсіс. Якщо із нею щось трапиться, піду до нього. Спитаю. Я маю все знати. Денні боїться за мене, мамо. Тобі треба відпочити, Денні упорається. Мої ноги болять. Але я не боюся.
А ти? Ні, Люба. Я хочу, щоб моя дівчинка знову почала ходити. Ви не зайдете сюди, доку. Що це означає, Денні? Я хвилююся за неї. Мені треба знати, що ви замислили. Але ж ти хочеш, щоб вона повернулася до нормального життя? А вже ж, якщо це безпечно. Я кохаю її такою, якою вона є. Я зможу про неї подбати. Не потрібно ніяких експериментів. Але, Денні, якщо я зможу бути корисним світові, я кохаю не світ, а її. Я зрозумів. Вона для вас піддослідний кролик. Ви повинні зупинитися. Не робіть їй боляче. Ти був сьогодні у гаражі? Ні, не був, Аще. Займися своїми машинами, а я займуся пацієнтами. Іди собі. Я нікуди не піду. Я не лікар. І я не знаю, що ви з нею робите. Але якщо з нею щось станеться, нічого з нею не станеться. Тобі немає чого боятися. Ось ідуть Денні з лікарем. Здрастуйте, докторе Адріан. Як почувається моя пацієнтка? Все гаразд. У неї ноги болять, докторе. Болять? Це чудово. Чудово? А вже ж чудово. Саме цього я й добивався. Підготуйте її. Так. Ви сказали його прізвище Мейсон. Так, як пройшов огляд? Ви нічого не хочете додати до мого звіту? Ні, гадаю, що ні. Я написав, що смерть настала внаслідок нападу тварини. Ви зі мною згодні? Так, маю визнати, ви праві. Я звернувся до вас, тому що ви оглядали тіло дресирувальника перед тим, як його відправили додому. Ці два випадки схожі. Розумієте? Під час огляду я міг пропустити щось важливе, тому і сподівався на повторний огляд. Зрозумів. Свідоцтво про смерть підписував доктор Едріан. Він міський лікар? Можна і так сказати. Але місцеві жителі його не люблять. Дресирувальника теж він оглядав? Так, так. Його оглядав він. Доктор намагається перемогти параліч. Але місцеві мешканці вважають, що його експерименти дуже небезпечні. Дякую вам, коронере. Наша розмова виявилася для мене дуже корисною. Я радий. Френсіс, що ти відчуваєш? Ноги. Боляче? Дуже боляче. Сьогодні біль сильніший, ніж учора? Так, набагато сильніший. Може, спробуєш зробити крок? Ні. Спробуй поворухнути ногою. Я не можу. Зможеш, спробуй. Ні. Ти зможеш. Ні. Ти зможеш. Ні. Зможеш. Мамо, Люба моя. Виходить. Тепер відпочинь. Відпочинь. Я повернуся пізніше. Мамо, я відчуваю, що знову зможу ходити. Так, донечко, я знаю. Доктор Едріан? Так. Я доктор Макнелті з фонду Робінсона. Так, слухаю. Мене запросили оглянути після вас тіло дресирувальника, якого вбила горила. Так. Мені повідомили, що саме до вас принесли пораненого перед тим, як він помер. Я зробив усе, що міг, але, на жаль, не допомогла навіть ін'єкція у хребет. Я не робив йому ін'єкції. А ще я оглядав тіло чоловіка на прізвище Мейсон. У нього на спині теж був слід від уколу. Ви його також оглядали? Мене до нього викликали, але було вже занадто пізно. І ви не помітили сліду від голки? Тіло було таким понівеченим. Ні, не помітив. Зрозуміло.
Зараз в Україні епідемія паралічу. Це правда. Багато років тому фонд Робінсона раптом вирішив звільнити одного зі своїх найкращих молодих дослідників. Причиною для звільнення стали його експерименти зі спинномозковою рідиною. Це було 25 років тому. Отже, ви і є доктор Бернард Едріан, теорії якого, не дивлячись на те, що ви мене вигнали, я 25 років шукав підтвердження своїм теоріям. Якими методами ви користувалися? Зараз я не можу цього розповісти. Зрозуміло. На жаль, ви не залишаєте мені вибору. Мені доведеться доповісти. Заждіть. Якщо я приведу невеличкий доказ, ви передумаєте? Сумніваюся. Я вам покажу. Я покажу. Бачите? Ці тварини були повністю паралізовані. Але після мого лікування їхня рухливість відновилася. Мої методи подіяли на практиці. Це ніяк не пов'язано із нашим випадком. Пов'язано. Я використовую ту саму сироватку. Сироватку взяту з тіл загиблих людей? Ходімо зі мною. Лікарю. Місіс Бріфорд. Це доктор Макнелті. Здравствуйте, докторе. Він хоче поговорити із Френсіс. Вона спить. Я не сплю, мамо. Вітаю, Френсіс. Здравствуйте. У цієї дівчини повний параліч нижніх кінцівок вже 10 років. Це правда, місіс Бріфорд? Так, докторе. Чи стали ви інакше відчувати свої ноги відтоді, як почалося лікування? Так, звісно, з'явилася важкість, сильні болі. Болі? Так. А нещодавно мені вдалося поворухнути ногою. Справді? Так. Ви можете продемонструвати? Не можу. Спробуйте. Не можу. Дякую. Це все. Краще вивести її на сонечко. Щось трапилося, докторе? Ні, Френсіс, все добре. Отже, нога не рухалася. Але м'язовий рефлекс точно був. Поздоровляю. Я можу повідомити членів фонду, що ви повертаєтеся? Занадто пізно. Я маю бути тут. Пообіцяйте інформувати нас про хід досліджень. Про кожен крок. Дякую. Ще не кінець. Ще не кінець. Погляньте, це вона. Так, це вона. Треба цілитися в око. Ти зможеш? Спробую. Я її застрелю. Швидше тікаймо! Тікай, Біллі! Біллі!
не цікавить ваша зайнятість. Знайдіть мого Біллі. Він заблукав у темряві, а вулицями вештається горила, яку не можуть упіймати дорослі чоловіки. Це ваш син винен. Він погано впливає на мого Біллі. А як же вплинеш на нього? Леді, у нас є робота. Навіщо ви відпускаєте дітей туди, куди не слід? Адже я вас попереджав. Пошукайте їх у сараї Джордана. Минулого тижня їх звідти вигнав. Ми обшукали все місто. Піди їх пошукай, Піте. Вони десь неподалік. Шерифе, ми її бачили. Вона тут. Ми стріляли. Тихо, тихо. Що сталося? Мікі вбив її. Я влучив їй в око. Спокійно, хлопці. Що ти зробив, Мікі? Я вистрілив у неї. Просто в око. А де твоя зброя, Мікі? Він загубив її, шерифе. Нічого я не губив. Рушницю схопила горила. Я тобі влаштую, коли прийдемо додому. Мамо, не віриш? Де ви її бачили? На ділянці доктора Едріана. Гаразд. Відводіть дітей додому. Ходімо додому. Щойно прийдемо додому, я тобі таке влаштую. Не сумніваюся, що вони застрелили корову. Треба перевірити. Де всі інші? Патрулюють кордони міста. Гаразд, ходімо. Заждіть хвилинку. Треба поговорити з лікарем. Я зараз повернуся. Добре. Доктор вдома? Бачиш, шерифе? Хотів перевірити, чи все гаразд. Горилу не бачили? Ні. Я маю різні версії. Таке враження, що ця мавпа прикипіла до вашого будинку. Не ображайтеся, докторе, але ми хочемо знайти пояснення. Мої собаки беруть слід біля вашого будинку щодня. Гадаю, цьому має бути якась причина. Може, на одязі є якась речовина, що приваблює мавпу? Так, але з моїми собаками ніколи такого не було. Не розумію, докторе. Хвилинку. Джейн! Принесіть, будь ласка, куртку дресирувальника. Ось що мені спало на думку. Це лише здогадка, але вона може дати нам пояснення. Ця куртка належала дресирувальнику. Він помер, а куртка залишилася у мене. Можливо, саме через неї горила вештається навколо мого будинку. А ваші собаки на мене гавкають. Гадаю, ви праві. Мабуть, я помилився. Про всяк випадок біля вашого будинку залишу до ранку охорону. Не хвилюйтеся, я у безпеці. Вони можуть завадити моїм дослідженням. Гаразд, як хочете, не буду наполягати. Але мені трохи страшно, докторе. Тільки прошу вас нікому про це не розповідати. Що це? У цю куртку був одягнений дресирувальник, коли його вбила горила. Ось так, лише погляньте. Неймовірно. Гаразд, хлопці, це нам нічого не дасть. Якщо будемо стояти тут без діла, наші куртки стануть схожими на цю. Давайте шукати. Поверніться на позиції. Ви йдіть туди. Добре, шерифе, я залишуся тут. Здатися. Не можу. Not
Френсіс, дівчинко, потрібно забути про час, що ти просиділа у цьому візку. Ти маєш його викинути з голови. Ти не паралізована і ніколи такою не була. Ти повинна це зрозуміти. Ти не паралізована. Зробиш це для мене? Я спробую. Пам'ятай. Ти не паралізована. А тепер? Спробуй поворушити ногою. Ну ж, бо спробуй. Я не можу. Спробуй. Припиніть. Не можу, боляче. Спробуй, Френсіс. Ти знаєш, що зможеш. Воруши. Ось так. Вийшло. А тепер лівою. Тепер лівою. Воруши, воруши. Ще. Ще намагайся. Так, вийшло. У тебе рухаються обидві ноги. Добре. А тепер встань і зроби крок. Зроби це. Ти зможеш. У візку тебе тримає лише розум. Зроби це, зроби. Я ж вам казав, принесіть води. З нею все добре, Дені. Їй вже набагато краще. Їй потрібно ще. Їй потрібно ще. Подбай про неї, Дені. Я скоро повернуся. Френсіс, люба. Френсіс. Добрий день, містер Холідей. Я шериф Червоного Струмка. Як ся маєте? Все добре? Думаю, у нас все вийде, шерифе. Ми не боїмося труднощів. Ви вже зловили горилу? Саме про неї я й хотів поговорити. Отже, не зловили. Погано. Ця горила вбивця. Але ж це ви винні у тому, що вона втекла. Ми зробили все, що могли. Цирк запалав. Ваші хлопці нам допомагали? Так, але я прийшов не через це. Я хочу розпитати вас про її звички. Мені дещо не зрозуміло у цій тварині. Будь-яка тварина, левце чи собака, слон чи кенгуру, цікавиться лише одним – їжею. Чим харчуються горили? Вони хижаки? А вже ж ні. Взагалі-то вони не вбивають. Мавпи харчуються фруктами і овочами. Саме це мене і хвилює. Що вона їсть? Можливо, краде на городах у місцевих фермерів? Все не так. Немає жодних ознак. Ми розмовляли з фермерами. Мавпи люблять мандрувати чи тримаються на одній території? Горили не люблять змінювати місце проживання. Живуть там, де їх годують. Нам теж здається, що вона обходить певну територію. Ця тварюка скалічила дресирувальника. Де він помер? У будинку лікаря, що на околиці міста. І ми гадаємо, що саме там горила ходить. Як вона могла довідатися, що дресирувальника віднесли туди? Розумієте, горила могла відчути запах. Його поховали у місті? Ні, його тіло відправили родині на північ. Так, ця інформація нічого не дає. Одяг залишився? Куртка залишилася у будинку лікаря, який його оглядав. Це може привабити тварину? Звісно. Вам треба якнайшвидше її позбутися. Зараз там чергують хлопці. Це небезпечно. Дякую за консультацію, містере Холідей. Мені час їхати. Треба встигнути додому до темряви. Якщо знадоблюся, повідомте. Дві ін'єкції. Цього мало б вистачити. Візьміть цього щоденника і заховайте у себе. Ще одна. Ще одна. Піте? Ви обидва йдіть туди. Дені, ідіть з хлопцями туди, до огорожі. Добре. Шерифи, ми чатуємо тут вже кілька днів, але поки що нічого не сталося. Ви чули наказ? Так. Добре.
А вийдіть до курника Віла Кокса. До курника Віла Кокса? Так, до курника Віла Кокса. Добре. Спустіться на 100 ярдів униз дорогою. А ви двоє чекайте на мене біля огорожі. Добре, шерифе? Доктор вдома? Ви впевнені? І там його немає. Шерифе, навіщо нам стояти біля будинку лікаря? У цирку мені сказали, що горила ходитиме біля того місця, де був дресирувальник. Що сталося з нашим шерифом? Він став таким нервовим. Ніякого почуття гумору. Він навіть з жартів не сміється. Джордже, тут все і відбулося? Мавпи повертаються на місце злочину? Обов'язково. Тоді можна очікувати чого завгодно. Джордже! Джордже! Що сталося? Вона напала на мене. Стріляй! Побігли! Ви чули постріли? Так, але ви наказали нікуди не йти. Ідіть за мною. Швидко! Чому стріляли? Що сталося? Це ви стріляли? Так, Томмі. На нього напала горила. Щойно. Ти можеш ходити? Візьміть його. Не треба. Краще біжіть за нею. Вона не могла далеко втекти. Ходімо, швидше. Покваптеся. Докторе, тут мавпа. Мавпа, докторе. Ви чули? Так. Докторе. Докторе Едріан. Докторе. Відпусти, ти мене не зупиниш. Я подивлюся, що сталося. Френсіс. Дозвольте її застрелити, шерифе. Не треба, з неї вистачить. Oh!
Чого вони там поставали? Я не знаю, доню. Це доктор. Добре, хлопці. Зніміть це з нього. Пропустіть. Його поранено. Пропустіть. Пропустіть. Доктор Едріан. Френсіс. Іди до мене, дитинко. Іди. Іди. Молодець. Ось бачиш. Він помер, хлопці. Денні. Ні, стривай, Денні. Люба, ти маєш бути обережною. Мені кожного дня стає краще. Звісно, ти молодець. Та все одно треба бути обережною. Я принесу візок. Ні, Денні, ми з мамою вчора його спалили. Він мені більше не потрібен. Я не сумніваюся. Кінець. Українською мовою фільм озвучено «Так треба продакшн» на замовлення кіноканалу «Ентерфільм».